Інтернет-голосування за нове ім'я Дніпропетровська поновлено. Та щоб його пройти, треба довести, що ви реальна людина. Нагадаємо, опитування на сайті міської ради розпочалося ще минулого тижня. Після цього була хакерська атака, голоси автоматично накручувались за варіант Дніпропетровськ, тому результати анулювали. Тепер, щоб відповідь зарахували, необхідно спершу обрати правильні зображення. Два місяці назад 80-85% говорили, нам не треба, або оставляйте Дніпропетровськ. На сьогоднішній день менше 50% говорять вже, не треба, і оставляйте. Тобто народ вже бачить, що все-таки змінення потрібні, а закон не дозволяє оставити названня Дніпропетровськ, тому потрібно вибирати із інших. І більша частина склоняється до міста Дніпро. Голосування триватиме до 28 серпня, а вже з 13 серпня у районних радах міста почнуться громадські обговорення щодо перейменування вулиць. На них городяни зможуть заслухати варіанти, які розробила спеціальна комісія, і висловити думки.